остання нагода. Що таке ковідна амністія і що робити власникам фальшивих сертифікатів, які злякалися і таки вирішили вакцинуватися? Розмова після розмови. Що президент США розповів Володимиру Зеленському за підсумками спілкування із Путіним? Які чутки розвіяв і яку підтримку пообіцяв? Вечірка у Бориса. Хто у розпал локдауну влаштував паті на Даунінг-стріт? Як саме розважалися британські можновладці? І чи доведе ця тусовка до відставки прем'єра Джонсона? Лісові банди цинічно та професійно на Поліссі вирізаються дерева на мільйони гривень. Але до кого претензії, якщо юридично ліс нічий? Україна прощається із поліетиленом. Як привчити себе до екоторбинок і скільки коштуватимуть старі звички за нових правил? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Жодних компромісів щодо України. Байден поговорив із Зеленським про розмову із Путіним. Телефонне спілкування тривало 1.5 години, тож про що йшлося? На що можемо розраховувати в разі ескалації конфлікту? Чи вплине загострення на вступ України до НАТО? І які санкції від США чекають на Росію, якщо дипломатія не спрацює? Усі подробиці розповість Ірина Марків. Розпочалася із годинним запізненням і тривала 1.5 години. 9 грудня ввечері вони поговорили, Байден та Зеленський. І фактично це була розмова після розмови американського та російського президентів. Тож, ключова тема – ситуація біля українських кордонів, можливе вторгнення та мир на Донбасі. Ось що написав після розмови у Твіттері Володимир Зеленський. Президент США ознайомив мене зі змістом його перемовин із Володимиром Путіним. Також обговорили можливі форми врегулювання конфлікту на Донбасі, торкнулися перебігу внутрішніх реформ в Україні. Дали оцінку телефонній розмові по той бік Атлантики. У Білому домі заявили, спілкування президентів було теплим. Байден запевнив Зеленського, що Штати твердо і рішуче підтримують суверенітет України. Повідомив про готовність запровадити жорсткі санкції проти Росії у разі вторгнення і пообіцяв надати Києву будь-яку необхідну допомогу. Президент Байден дав чітко зрозуміти, що США непохитно підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Також Байден зазначив, що Сполучені Штати та їхні союзники діють за принципом «жодних рішень або дискусій без України». Лідери закликали Росію до деескалації та дипломатичного врегулювання конфлікту. За словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, американський президент заявив, що рішення щодо вступу до НАТО – це рішення тільки українського народу і країн-членів Альянсу. До того ж, Байден запевнив Зеленського, що не говорив із Путіним про жоден компроміс щодо України. Бо напередодні в американських медіа з'явилися чутки, що Штати пропонуватимуть Києву надати певну автономію для непідконтрольних нині районів Донбасу. Але за результатами розмови ця інформація так і залишилася чутками. Натомість Байден запевнив, що США готові стати активним учасником мирного процесу на Донбасі. Ірина Марків, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». І сьогодні про безпеку Володимир Зеленський говорив із Еммануелем Макроном, як і з Байденом, спілкувалися телефоном. І головною темою стало розблокування нормандського формату та роботи тристоронньої контактної групи. Також енергетична безпека України. До речі, вже наступного тижня, 15 грудня, Зеленський і Макрон зустрінуться особисто у Брюсселі на саміті Східного партнерства, де, можливо, до розмови приєднається також новий німецький канцлер Олаф Шольц. Поки що переговори тристоронньої контактної групи мало результативні. Про різдвяне перемир'я та обмін полоненими домовитися не змогли. Це була пропозиція України, але її категорично відкинули. Тож зараз на Східному фронті без змін. Як минув сьогоднішній день, нам розкаже Руслан Сміщук. Селище Піски, поряд Донецький аеропорт і сам тимчасово окупований Донецьк. Наразі значна частина знелюднілого населеного пункту видається лабіринтом із зруйнованих будинків і окопів. Рухатися треба вкрай обережно. У них камери стоять, і вони все бачать, можуть в будь-який момент, що АГСом, що мінометом накрити. Так само і РПГ, і стрілецька зброя, в будь-який момент. Через це треба обережно по окопам. Ось. Снайпера дуже прицільно б'ють, доволі хороших гвинтовок 308-338 калібра. Хлопці показують меморіальну плиту просто на позиції. Саме тут цього року ворожий снайпер вбив українського солдата. Перед нами стояли тут хлопці,
в бойнічку прямо. Час від часу в далечині лунають розриви та кулеметні черги. Ситуація стабільно напружена. Відколи почалося загострення, відтоді воно потроху поступово наростає. Щось бабахнуло. Так, ну тут просто що такий район, тут дуже хороша акустика і чути, навіть якщо працюють десь далеко, десь навіть не в межах відповідальності нашої частини, нам все одно чутно. Але саме тут поки що тихо. Останній, чи як кажуть вояки, крайній обстріл був сьогодні вночі. Сьогодні ночью, когда сдавали дежурство, то, естественно, был очень массированный такой вот обстрел. Работает ПК, работает стрелковое оружие. Вот. В основном работают воги. Воги – це підствольні гранати. Вони небезпечні тим, що по навесній траєкторії можуть влучити в окоп. Так що навіть доволі надійне укриття не завжди рятує. Ось один із таких обстрілів, зафільмований самим ворогом. А ще тут досить близько до укріплень супротивника. Вероятність, то, що вони можуть підійти, є. Але у нас є дуже хороші наблюдательні пункти. Далі нашого, так сказати, нашої границі сюди ніхто не піде. Це 100% гарантія, навіть на 150. Що ж до загальної ситуації на фронті, минулої доби внаслідок ворожого обстрілу на сусідньому Мар'їнському напрямку двоє оборонців були поранені, один зараз у важкому стані. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Тим часом Росія планує провести стрільби неподалік від Маріуполя і вже перекрила майже три чверті акваторії Азовського моря та обмежила судноплавство. Реакція Військово-морських сил України однозначна – це провокація. Я нагадаю, що раніше Кремль погрожував серйозними наслідками через начебто маневри українського корабля «Донбас» за 30 кілометрів від Керченської протоки. Офіційний Київ розцінює це як інформаційне вкидання і наполягає, що «Донбас» навіть не має озброєння та перебуває у своїй акваторії. Бойовий арсенал посеред лісу. На Хмельниччині чоловік знайшов снаряд і викликав рятувальників. Сапери обстежили місце і виявили ще близько сотні боєприпасів. Надзвичайники кажуть, що снаряди лежать у землі з часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку на спецавтомобілі вивезли у безлюдне місце та підірвали. Готов. Да? Команда вогонь. Групою піротехнічних робіт було здійснено залучення, під час якого додатково було виявлено 129 вибухонебезпечних предметів, таких як артилерійські снаряди, мінометні міни, протипіхотна міна, а також інші види вибухонебезпечних предметів. Анонімна вакцинація, підробні ковідні сертифікати, навіть фальшиві силіконові руки для уколів. Вся ця паралельна реальність для одних – це можливість обійти систему, для інших – мільйонні заробітки. Хоча в декого із антиваксів вірус страху і недовіри слабшає. І вони таки готові зробити справжнє щеплення. Але ж у кишені в них липовий сертифікат. Тож як викручуватися? У МОЗ заговорили про ковідну амністію. Як вона працюватиме, про це нам розкаже Олена Логінова. Махінації на мільйони гривень. І це все підпільний ринок ковід-сертифікатів. Ось так сьогодні ДБРівці накрили одну з амбулаторій столиці. Причому на очах у здивованих пацієнтів і медиків. Виявилося, що шахрайством займалися поліцейські і лікарка. На сертифікатній липі заробили ні багато, ні мало мільйон гривень. Вносили неправдиву інформацію про проходження щеплення до бази даних Міністерства охорони здоров'я України. Вартість таких послуг коштував їх клієнтам від 4 до 5 тисяч гривень. А це вже Харків. Поліція піймала спритників, які підробляли сертифікати і тести у промислових масштабах. Наштампували понад 40 тисяч, заробляли по 4 мільйони щомісяця. І таких випадків у кожному місті. Поліція відкрила більше ніж 100 кримінальних проваджень, і це лише за один тиждень. Тож купують фейкові сертифікати масово, та дехто потім одумується і таки хоче вакцинуватися по-справжньому. Але вони вже є в базі. Чи можливо це і чи пробачить їм держава? Відповідь – так. У МОЗі вже пообіцяли власникам підроблених сертифікатів амністію. Єдине – треба виконати декілька умов.
Ми хочемо врегулювати цю ситуацію та звільнити від кримінальної відповідальності осіб, які купили підроблений ковід-документ. Щоправда, для уникнення покарання до цих людей висувається принципова умова. Вони повинні добровільно зізнатись у скоєному та активно сприяти у розкритті правопорушення. Тож як це буде на практиці? На сміливців чекає ціла спецоперація. Людина із фальшивим сертифікатом іде до свого сімейного лікаря, і той після зізнання викликає поліцію. Правоохоронці приїжджають на місце і відкривають кримінальне провадження, а власник підробки має активно сприяти слідству, і тоді, за рішенням суду, його звільнять від відповідальності. А ще в Міноохорони здоров'я взялися карати медзаклади за проведення анонімної вакцинації. Це коли імунізують власників підробок. Напередодні одній з таких клінік на Закарпатті це робити заборонили. До речі, скандал із цією клінікою ми знімали 2 тижні тому. Ось ця приватна клініка в Ужгороді. У кабінеті тут анонімно імунізували людей із купленими сертифікатами, які таки вирішили щепитися, вакцинують цілодобово. Є 18 осіб, які справді мали фальсифіковані документи про щеплення, але, на щастя, їхні дані в ЕСОС не відображалися, тобто в електронній системі охорони здоров'я. Тому ми їх змогли переконати, зробити їм щеплення. Іван із нами говорив телефоном. Він один із тих, хто приїхав до Ужгорода на анонімну вакцинацію аж із Хуста за 100 кілометрів, але переконує, підробкою так і не скористався. Почали хворіти мої знайомі, я почала помирати, мені стало страшно. Але Україна не єдина, де є проблема підробок ковід-сертифікатів. Навала липи у Німеччині, і це при тому, що там за це суворо штрафують – на 25 тисяч євро. У Греції на гроші карають скромніше – 5 тисяч, у Франції – 4. В Італії – удвічі менше. До речі, про Італію. Там чоловік насмішив увесь світ. Фальшивого ковід-сертифіката він не купував, але купив руку із силікону і прийшов із нею на антиковідний укол. Олена Логінова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Ковідні афери квітнуть не лише на ринку вакцинації. І доки держава лише готується до перерахування так званої ковідної тисячі, зловмисники вже знають, як виманити у вас ці гроші. Який вигляд має ця схема? За якими ознаками впізнати шахраїв? Та як захистити свої активи? Нам розкаже Жанна Дочак. Тарас працює в новинах телеоператором, і обвести його навколо пальця справа непроста. Він в курсі всіх подій, тому й не потрапив на гачок аферистів. А такі спроби були. Уранці чоловікові подзвонив невідомий і назвався фахівцем Служби безпеки Державного банку. Сказав, що є махінації з вашим рахуночком, тобто були зняття готівки. І для того, щоб вам зарахували це тисячу, вам треба продиктувати 4 останніх циферки вашого рахунку, які вказані на картці. Але це треба зробити негайно і терміново, тому що кількість кошториса є досить обмежена. Тарас не розгубився. Зрозумів, це шахраї. Бо виплати ковідної тисячі стартують із 19 грудня. До того ж, вколов тільки першу дозу вакцини. Тож вирішив пограти з аферистами в їхню гру. Я їм сказав любі цифри, які прийшли в голову. Я так розумію, що я зробив навіть якісь мірі добру справу, тому що за цих 40 хвилин, що я з ним спілкувався, він міг би знайти одного, другого, третього. Ось Андрію шахраї не дзвонили. Вони надіслали повідомлення. Вам доступна виплата COVID-19, сума виплати 1000 гривень, 4.11.21, підтвердити переказ, і тут є лінк, по якому, мабуть, треба перейти, щоб підтвердити переказ. За посиланням чоловік не перейшов. Каже, його відразу насторожило декілька моментів. Номер телефону, з якого надійшло повідомлення, і назва сайту. Дуже довгий лінк на сайт, де пропонували отримати ці гроші. Тобто він був схожий на офіційний сайт МОЗ, але там було ще додано кілька закінчень. І зазвичай якраз такими довгими посиланнями користуються шахраї. Ось цей сайт. Відрізнити його від справжньої сторінки Міністерства охорони здоров'я практично неможливо. А ось іще один. І тут теж пропонують отримати вже виплати за вакцину COVID. Правда, для цього потрібно ввести дані банківської карточки. Саме на це і розраховують шахраї. Як тільки ви це зробите, з вашого рахунку відразу спишуть усі кошти. Це найпоширеніший вид інтернет-шахрайства, кажуть правоохоронці. Назва йому – фішинг. Шахраї в своїй посіданній роботі вони адаптовуються до запитів суспільства. Під приводом державних виплат та допомоги
правопорушники створюють фішинові ресурси, зовні схожі на оригінальні, здійснюють підміну назви сайту. І розпізнати, де оригінал, а де фальшивка, із першого погляду не зможуть навіть фахівці. Це реальний сайт чи це не реальний? Як по такому визначити, чи це реальний, чи не реальний сайт? COVID-19, дивно мені насправді. Проводимо перевірку, з'ясовуємо, що це за сайт, де він зареєстрований, де він створений. Тепер цей фейковий сайт кіберполіція заблокує. Але не факт, що на його місці не з'являться десятки інших. Тож, аби не давати приводу аферистам, треба взяти до уваги декілька правил. Не переходити за сумнівними посиланнями, уважно перевіряти адреси сайтів, звіряти ці адреси сайтів з адресами оригінальних сайтів. Також можна в своїх онлайн-банкінгах поставити обмеження на здійснення виплат. Тобто поставити там, допустимо, 500 гривень чи 1000 гривень і будь-яке наступне списання. До вас буде телефонувати працівник банку. А щоб отримати так звану ковідну тисячу, потрібно у застосунку Дія оформити заявку з 19 до 29 грудня. У ті дати в додатку запрацює програма «Є-підтримка». Клацайте на неї та обираєте картку. Далі очікуйте зарахування коштів. Гроші можна буде отримати як на віртуальну, так і реальну пластикову картку, повідомили сьогодні в Мінекономіки. Жанна Дучак, Зноя Автонас. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Уночі в балаклавах швидко та дуже професійно. На полісі масово рубають ліс, банди завдають мільйонних збитків і встигають зробити свою справу до приїзду поліції, яку викликають місцеві. Окрім того, вирубування відбувається на території, яка не належить ані лісівникам, ані громадам, ані державі. У ліс без господаря поїхала і наша знімальна група. Дивіться, що побачили. Це ліс поблизу села Собіщиці. Донедавна тут росли вікові сосни, але зараз тут видніються самі пеньки та валяються зрізані стовбури дерев. Рубати ліс тут масово почали кілька днів тому, розповідають місцеві, працюють переважно вночі. Заїжджають Урали, великі трактора, техніка вирізають. Вибирають здебільшого ділову деревину і працюють, кажуть місцеві, по-злодійськи. Те, що їм не підходить, залишають на місці вирубування. Тут робиться безпреділ. Все. А стоять за цим озброєні угрупування, розповідають селяни. Місцеві налякані і бояться розправи. Місцеві тут не ріжуть, ріже просто тих, кого кришують. Тут просто заходили сутками, вирізалося. Повально? Да, повально. Вони вибирали суто, діловий ліс. Вони не різали мілоч, тут просто йде воровство. Аби зрозуміти масштаби вирубування, зіймаємо в небо дрон. І хоча все запорошив сніг, згори добре видно, як ліс порідів. Ось ми бачимо, де в нас є густий ліс, де не різалось нічого. А тут ми бачимо, що видно щось? Зовсім рідка ділянка. Осталось дуже мало дерев. Все це вирізано. Поборолася вся громада, от, що таке забили на сполох, що зараз через місяць нього доріжуть, поки я не знаю, чи без власті, чи що тут твориться вже. Місцеві вже навіть організувалися і взялися самостійно охороняти ліс. Домовилися, що будемо по черзі, люди будуть пильнувати, чергувати, якби це. І у разі появи цих незаконних лісорубів будемо повідомляти в правоохоронні органи і будемо якимось чином їх затримувати. А чорні лісоруби наче відчувають, що буде гаряче, та вже змінили локацію. Поїхали рубати до сусіднього села Березина. Було декілька одиниць техніки, там декілька тракторів, декілька бусів, всі без знаків, без номерних знаків. Особи так само не можна було ідентифікувати, так як були, були в балаклавах там, і тому подібне. Поліція приїхала, вже поки вони приїхали, вже на місці нікого не було. Хто так зухвало вирубує ліс, у поліції не знають, запевняють, зловмисників шукають. По даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, саме незаконна порубка лісу. Цей ліс місцеві називають селянським, він колись належав колгоспам, розказують лісівники, зараз нічийний. На баланс його досі нікому не передали. Селянський ліс займає приблизно 10 тисяч гектарів. Ми не є постійними лісокористувачами даних територій, де здійснюються самовільні порубки. Ці ліси знаходяться поряд наших. Не належить ліс юридично і місцевій громаді, на території якої росте. У Вареській, кажуть, нарубали і вивезли вже на мільйони гривень.
Так як бурштин закінчився у нас, то тепер у нас стала інша проблема масового вирубання лісів. І якщо ми не зупинимо цю історію, то будемо мати просто голі поля, які нікому не потрібні. Років 20 в цих лісах господарював кооператив «Селянський ліс». Та після чисельних реформ, зокрема і децентралізації, дозволу на роботи там підприємство не отримало. Мені не дали згоди на ведення лісогосподарських робіт, на користування лісом. Ми до того там похороняли, а потім вже нам, бачу, ніхто не дає ніякої згоди. Я вже перестав, тому що вже на мене почали, значить, погрози. І навіть от контору підпалили. І щойно зняли охорону, до лісу потягнулися чорні лісоруби. І доки поліція з'ясовуватиме, хто вони, місцеві чи заїжджі, люди побоюються, що тут залишаться самі пеньки. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Електоральні настрої. Хто б потрапив до парламенту, а хто б посів президентське крісло? Українська соціологічна група оприлюднила свіжі рейтинги партій і політиків. Тож, шанси потрапити до Верховної Ради мали б 6 політсил. Найбільше голосів віддають «Слугам» – майже 19%. За ними з невеликим відставанням іде опозиційна платформа «За життя» – 17%. Третя – «Європейська солідарність», за нею – «Батьківщина». 5-відсотковий бар'єр також долають «Сили і честь» та партія Дмитра Разумкова. А у президентському рейтингу лідирують чинний очільник держави і співголова партії «Опозиційна платформа «За життя». Володимира Зеленського готові підтримати більше як 21% респондентів, Юрія Бойка – майже 16%. Також опитування показало, що українці не довіряють словам представників влади. Українці переважно не довіряють тому, що говорить влада. Більшість опитаних, а саме 62,9%, вважає, що не можна довіряти інформації про ситуацію в країні, яку обнародують представники центральної влади. Схильні довіряти словам керівництва держави 16,7%. Знову скандал у британському королівстві і знову в центрі уваги Боріс Джонсон. У розпал локдауну, поки пересічні британці сиділи по домівках, працювали в онлайні, відмовлялися від спілкування, у резиденції на Даунінг-стріт гучно розважалися із вином, іграми, танцями. Прем'єр у тусовці участі не брав, але тепер за цей випадок може залишитися без посади. Чому, нам розкаже Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Досі достеменно невідомо, що ж відбулося у стінах будівлі на Даунінг-стріт 10. Йдеться про грудень минулого року, коли країна перебувала в жорсткому локдауні. Були закриті магазини, кафе і ресторани. Але це не зупинило службовців резиденції влаштувати різдвяну вечірку із алкоголем, конкурсами та нагородженнями. На цьому відео речниця прем'єра вправляється в тому, як коментувати вечірку, якщо про неї дізнаються журналісти. Не знаю, що їм відповідати. Я теж не знаю. Кажи, що це була не вечірка, а лише сир із вином. Сир із вином підходить? Це була бізнес-зустріч. Ці легковажні коментарі вже коштували посади Алегрі Стреттон. Зі сльозами на очах вона звільнилася в прямому ефірі. Я шкодуватиму про ці слова до кінця своїх днів і щиро прошу вибачення у всіх вас. І дуже ймовірно, що торішня вечірка потягне за собою ще й інші звільнення. Минулого Різдва люди дотримувалися правил, і багато хто із них не побачив родичі на свята. Дехто втратив дорогих людей і не зміг із ними попрощатися. Тож вони мали право очікувати від урядовців належної поведінки. Але тепер ми знаємо, що ті ігнорували приписи та ще й насміхалися з них. Це зневага до громадськості. Прем'єр-міністр повинен попросити вибачення за це. Сам прем'єр попервах наполягав, що ніякої вечірки не було. Потім запевняв, що вона не порушувала правил локдауну. Особисто Джонсон не брав участі в гулянці. Тим не менше, вона відбулася під його носом і за участі його підлеглих. Даунінг-стріт свідомо порушила правила і висміювала все, на що ми всі були змушені піти, підірвавши довіру громадськості. Прем'єр-міністр несе відповідальність за втрату довіри людей. У нього є певні зобов'язання. Тепер у нього лишився єдиний.
єдиний правильний вибір – це відставка. Коли її можна очікувати? Розумію, багатьох обурює той факт, що люди, які встановлювали правила, самі їх не дотримувалися. Я так само розлючений і прошу вибачення за відео, де мої підлеглі зневажливо ставляться до карантинних обмежень. Але я відмовляюся брати участь у цих політичних іграх і продовжуватиму виконувати свою роботу. Прем'єр обіцяє покарати усіх причетних, якщо факт проведення вечірки підтвердиться. Внутрішнє розслідування цього вже розпочали. Цей скандал ще далекий від завершення, бо услід за вечіркою на Даунінг-стріт з'явилися чутки про ще дві гулянки, зокрема й у Міністерстві освіти. Щойно стане відомо більше подробиць. Цілком ймовірно, що справу передадуть у поліцію, адже порушення закону загрожує кримінальною відповідальністю учасникам і ще більшою ганьбою прем'єрові. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». 175 років за ґратами. Лондонський суд дозволив екстрадувати до США засновника Вікілікс Джуліана Асанжа. І там на нього чекає більше, ніж довічне. В адвокатів ще є шанс оскаржити це рішення, утім в успіх мало хто вірить. Чому і коли літак із Асанжем може приземлитися вже у Вашингтоні, розкаже Владислав Політ. Під будівлею Верховного суду Лондона зібралися сотні людей на підтримку австралійського журналіста та засновника сайту Wikileaks Джуліана Асанжа. Його затримали ще 2010-го, а сьогодні розглядають апеляцію Сполучених Штатів за його справою. За підсумками судового засідання, британська Феміда винесла вирок – скасувати ухвалений раніше вердикт і дозволити передати Асанжа Сполученим Штатам, де за всіма звинуваченнями йому загрожує до 175 років за ґратами. Джуліана Асанжа звинувачують у найбільшому в історії США витоку секретної інформації. У 2006 році на своєму сайті Wikileaks він опублікував тисячі матеріалів, зокрема про участь Сполучених Штатів у війнах в Афганістані, Іраку, а також про діяльність Пентагону. До прикладу, серед опублікованого було відео вертолітної атаки американських військових у Багдаді 2007 року, внаслідок якої загинули 11 людей. І після цього розгорівся міжнародний скандал. Організація «Репортери без кордонів» звинуватили Асанжа в неймовірній безвідповідальності, а США – у змові з представником військової розвідки та в проникненні в державні комп'ютерні системи. Загалом в Америці Асанжу пред'явили звинувачення за 18 пунктами. Однак із таким рішенням суду не згодна сторона захисту. Зокрема, після судового засідання з емоційною заявою виступила наречена Асанжа Стелла Моріс. Ми однаково своє обстоюватимемо. Кожне покоління веде свою боротьбу. А ми хочемо жити у вільному суспільстві та мати свободу слова та преси, щоб виконувати свою журналістську роботу та не боятися арешту. Справді, адвокати Джуліана Асанжа ще матимуть можливість оскаржити рішення суду. Однак чи буде воно позитивним для засновника Вікілікс? Думки, чи винен Асанж насправді, розділилися. Одні запевняють, що він просто виконував журналістську роботу, викриваючи несправедливість і порушення чиновників. Інші ж зазначають, що Асанж займався шпигунством і до того ж має небездоганну репутацію. Раніше його звинувачували в сексуальних злочинах. І тепер, якщо захист не оскаржить рішення Верховного суду Лондона, Асанжа відправлять у США. І станеться це, за інформацією BBC, уже за кілька тижнів. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». Прощавай, поліетилен. Від сьогодні дармових пакетів у магазинах більше нема. Тонкі і надтонкі кульочки можна лише купити, тож тепер до крамниці тільки зі своєю торбою. Чи всі продавці виконують новий закон і чи до вподоби українцям ця маленька екореволюція, розкаже Каріна Вакрєва. Ніякого права ми не маємо, щоб сказати, ні, я не буду платити. А де вони дінуться, мусять? Кінець епохи целофану. Ось ті безплатні поліетиленові пакетики, в які ви звикли пакувати овочі, фрукти, хліб та солодощі, тепер... З ручками по три, а такої дві. Будуть торбочки шити.
І це не чергова забаганка торговців. В Україні стартує перший етап відмови від пластикових пакетів. У роздрібній торгівлі їх продаватимуть від 2 до 3 гривень за штуку, аби відбити у покупців бажання щоразу набирати їх жменями. Схема наступна. Людина підходить, я питаю, у вас пакетики є? Немає. Вам я можу предложити у нас платки, давайте. Так, нардепи та урядовці хочуть зменшити обіг пластикових пакетів на ринку. Остаточно рулони кульочків зникнуть із полиць супермаркетів, аптек і магазинів у березні 22-го. До цього часу влада має запропонувати альтернативу – паперові, біорозкладні або торбинки багаторазового використання. Тепер ходитиму до супермаркету ось із такою стильною екоторбою. Бо від сьогодні звичні та зручні пакети маєчки платні. Ходімо подивимось, чи всі люди озброїлися таким аксесуаром. Ну, он такий кульок у мене є. Оце такий кульок. Берете собою? Да. У мене кульочок свій. Свій, як завжди, дежурний. У столичному супермаркеті вже оголосили про нововведення. У людей реакція різна. Хтось платити готовий. Ну, якщо їм потрібні гроші, звісно, я заплачу. Якщо я їх беру, то, звісно, готовий. Для когось ціни кусаються. Для нас, для пенсіонерів, що виходить? Ще дорожче. І так дорого все. Я завжди думала, що пакети вже включені в стоїмость товару. Тому мені не хотілося б платити дополнительно. За роздавання так званих маєчок підприємців каратимуть гривнею. Якщо спіймають уперше, доведеться викласти до 3,5 тисяч. Наступного разу штраф сягне вже 8. Так що таке штраф там 8600 гривень для ритейла? А для сіті навіть 30 тисяч гривень – це мелочі. Вони, скоріше, все одно будуть продавати пакети по якійсь там невисокій ціні, тому що від них відбуватися повністю невозможно. Слова експерта підтверджує ось цей цінник. Така сума не лякає навіть пенсіонерів. Ну так це не страшно, 6 копійок. А може бути? Тож виникає запитання, чи вдасться повністю позбутися целофанового засилля до 23-го року. Карина Вакарєва, Богдан Савруцький, подробиці телеканал «Інтер». Соціальні виплати, які не встигають за швидкістю цінових стрибків. Із грудня в Україні збільшилася і мінімальна зарплата, і пенсія, і прожитковий мінімум. А відтак зросла і державна допомога. Але чи компенсує це рівень інфляції? Питали наші кореспонденти. Одеситка Світлана Рабчинська сама виховує 3 дітей. Таким, як вона, одиноким матерям, з грудня держава збільшила щомісячну виплату на дитину. Зараз це 2100 гривень, на 87 більше, ніж раніше. Покращення жінка майже не помітила. Мені приходиться навіть собі відказати, але їм купити. Бо ж ціни б'ють рекорди. Навіть тут хліб, навіть то масло рослинне, сахар, по которой по 25 гривень сейчас у нас. Даже если даже купить кусок мяса, да, там, скажем, или там фарш, щоб якісь котлети зробити дітям. Ну, не вистачає. Не вистачає, бо те ж саме м'ясо, про яке говорить Світлана, сильно подорожчало за цей рік. Свинина – наполовину. Із-за того, що пшениця подорожала, і, відповідно, і м'ясо домашнє теж піднімається в ціні. Чилогач, біток на кості, такий, от, допустим, стоїть 170. Ще серед рекордсменів з подорожчання – олія, яйця і так недешева гречка. Трохи менше набрали в ціні овочі. І головна причина – комунальні тарифи. Государство ж піднімає воду, газ. І то і все піднімається. Бензин, солярка піднімається, привезли дорого. Теплиця отоплюється, піднімаються ціни. Інфляція в країні зараз більше 10%, тож державна допомога, яка збільшилася на 100 чи 200 гривень, суттєво життя людей не поліпшить. Абсолютно не корелюється вона з інфляцією, яка відбувається. І если сравнить за последние пятилетку, то у нас некоторые продукты поднялись на 35, на 40 и на 65%. Подсолнечное масло вообще поднялось уже вдвое. А мы говорим о поднятии минимальных заработных плат, о поднятии социальных выплат на 2-3%. То есть мы должны честно заявить людям, які знаходяться на стороні. З кожним годом у нас становиться жити хуже. З грудня мінімальна зарплата збільшилася до 6,5 тисяч гривень, а відповідно зріс єдиний соціальний внесок, який мають платити підприємці за найманих працівників – на сотню. В Ольги Литвиної свій магазин промтоварів. Каже, це суттєве навантаження на бізнес. Якщо все це посчитати, то в год це доволі таке нетрудне обов'язання, яке ми на себе беремо. І, к сожалению, год з года я сокращаю кількість співробітників. І ці додаткові витрати підприємці теж будуть закладати у ціни на товари. Підприємці, вони ж не дураки.
И можно поставить хоть 20 тысяч гривен сейчас минимальную зарплату. А к чему это приведет? Это приведет к тому, что все уйдут в тень просто. И все, еще большой вопрос, наполнится ли от этого бюджет, от этих поступлений. Потому что, может, его сегодня на 10% увеличили, а завтра все предприниматели возьмут и 50% персонала переведут на конверты. І в итоге поступлення в бюджет тільки уменьшиться. Щодо цін на продукти, то ще один фактор, який неминуче на них вплине – новорічні свята. Цифри на цінниках підскочать. Костянтин Рігін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал «Інтер». Встановити фіксований тариф на електрику закликає уряд Асоціація міст України. Йдеться про бюджетні установи та комунальне підприємство. Про це заявив мер Києва та голова цієї асоціації Віталій Кличко. Каже, стрімке зростання тарифів катастрофічно впливає на міський бюджет. Цього року витрати на електрику зросли на 40%, і через це місця змушені скорочувати виплати на соціалку та освіту. Це спільні виклики, які у нас є. Від вирішення питань громад залежить відношення до влади. Нас об'єднує і центральну, і місцеву владу. Те, що ми знаходимося в одному човні, який називається влада. І людям потрібно вирішення тих питань. Обвалився 2 роки тому, а розбирають тільки зараз. У Дрогобичі нарешті взялися за руїни будинку, який обрушився серед ночі і буквально поховав 8 людей. Десятки родин тоді лишилися без житла. Де вони зараз і чи покарані винні? Про це нам розкаже Христина Гашенко. 2 роки минуло від трагедії і тільки зараз взялися розбирати завали. Процес цей повільний, працює лише техніка, бо вручну небезпечно, кажуть будівельники. Поверхівка буквально пронизана тріщинами і може обвалитися будь-якої миті. Зробили насип і виїхали доверху. І тепер спускаємося знову донизу і знову доверху. Перемішаємо купу до того приміщення і будемо демонтувати. Руйнування йде методом фактично повністю руйнування конструкції. Тому що його, як звикли, розбирати неможливо, тому що не можна людей послати на небезпеку, щоб будь-який час могло впасти. А впало тут у 2019-му. У будинку вночі, коли всі спали, рухнув цілий під'їзд. Загинули 8 місцевих, серед них дитина. Стільки ж людей тоді ушпиталили, ці страшні кадри – нагадування. Спецкомісія врешті весь будинок визнала аварійним. Мешканців усіх під'їздів відселили майже одразу. Із міського та держбюджетів потерпілим надали грошові компенсації. Родина Івана змогла купити на виділені кошти трикімнатну квартиру в будинку неподалік. А коли обвалився під'їзд, квартиру чоловіка від прірви відділяла лише стіна. Грюк і щось полетіло. Я думав, що якась аварія, бо у нас тут часто там на перехрестку, якраз я живу на куті, якраз світ аварію. Я на балкон вискочив, на праву сторону подивився, нема нічого. І наліву балкон лежить на, сусідський балкон лежить. Розібрати завали будівельники обіцяють до кінця наступного тижня. Що буде на цьому місці, у міськраді ще не вирішили. Винуватці трагедії не покарали. Місцевий райсуд закрив кримінальне провадження, бо прокурори документи подали із запізненням. Тому 2 працівників ЖЕКу, яких підозрювали в службовій недбалості, покарання уникнули. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. У водогоні Харкова отрута перевищено вміст амонію та аміаку. Такі повідомлення від учора отримують харків'яни із невідомих номерів. В смс-ках радять кілька днів не пити водопровідну воду, тож у місті переполох. Та чи справді в Харкові щось не так із водою і чи можна її пити, з'ясувала наша Світлана Шекера. Обережно, у кранах отруйна вода і пити її не можна. Такими смс-повідомленнями від учора буквально атакували харків'ян. Зміст меседжів більш ніж красномовний. Вода у річці Сіверський Донець, звідти саме й беруть її для харківського водогону, отруєна аміаком та амонієм. А вміст хлору на межі безпечного. Комунальники людей заспокоюють, кажуть, усе це фейк. І на камери роблять хімічний аналіз води з-під крану. До колби додають реагент. Якби у воді було забагато амонію, то рідина б пожовтіла. Ви бачите, вода біла, практично прозрачна, не жовтить нічого. Тобто на основі цього ми можемо зробити вивод, що перевищення по даному параметру, як амоній, у нас по місту Харкову є. Воду для харків'ян забирають з річки Сіверський Донець у 2 місцях. І поки вона дістанеться до помешкань, то проходить щонайменше 5 рівнів очистки. У разі хімічного забруднення це помітили б ще на етапі забору. Більшість
загрязнение, так сказать, оно на станциях водоподготовки, оно убирается. Там же идет мониторинг постоянный источника. Какие-то показатели измеряются раз в час, которые какие-то раз в смену. Перед усім у лабораторії звертають увагу на бактеріологічний склад, потім хімічне, відхилення якого потенційно може бути небезпечним. Хімічний склад перевіряють за більш як півсотнею показників. Это отслеживается на всех этапах, начиная от водоподготовки, заканчивая транспортировкой до города Харькова. Ее бы еще видели на очистных сооружениях, и на Харьков бы ее не пустили, скажем так. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Зігрітися ціною життя. Які елементарні правила пожежної безпеки треба виконувати, аби не поповнити статистику? На Закарпатті людські втрати від пожеж цього року б'ють рекорди. Майже півсотні людей. Торік ця цифра була майже вдвічі меншою. Мар'яна Мартин пішла в рейд із рятувальниками і готова розказати нам про найчастіші порушення правил безпеки. Сама пожежа почалася в цій кімнаті. Тут був змонтований саморобна піч. Вибиті шибки, обгорілі стіни – це все, що залишилося від цього будинку в селі Плоский Потік. Пожежа тут сталася наприкінці жовтня. Посеред ночі спалахнула хата, пожежники викликали сусіди. Між уламками в згорілому домі рятувальники знайшли тіло 62-річної господині та її 4-річного онука. Проводилася перевірка вже по факту пожежі. Було визначено, що сама піч була змонтована неправильно. Димохід був так само змонтований неправильно, що і призвело в першу чергу до їхнього удушення, подальшому для що перейшло на пожежу. Саме неправильний монтаж та використання несертифікованих саморобних обігрівачів – одні з основних причин пожежі, кажуть рятувальники. А ще увімкнені праски та обігрів газовими кухонними плитами. Цьогоріч зросла не лише кількість викликів, а й жертв – загиблих 46. Тож надзвичайники вирушили в рейд, аби перевірити, чи дотримується пожежної безпеки закарпатці. Ви користуєтеся пічним опаленням? Чи вас... Так. Якщо можете нас провести, показати, як саме експлуатуєте. Рятувальники одразу фіксують порушення. Дрова має бути на відстані орієнтовано 25-30 см до пів метра. Меблі можна розташовувати не ближче 1 метра. Адже вони є дуже близько і може бути від сильного нагріву, може відбутися загорання. Господиня Вероніка запевняє, навіть і не знала, що в її будинку неправильно розміщена піч. Решту порад рятувальників обіцяє виконати. У подарунок за порозуміння отримує від пожежників димовий датчик. Ну, якщо він спрацював, то якщо дим, треба подивитися, вікна відкрити. Якщо газ, то... У Полянській ОТГ вогнеборці обійшли 13 сіл, не оминули дорогою і школу. Кожне приміщення в даній школі є обладнане цими пожежними сповіщувачами, які створені для того, вони тут встановлені, щоб ми попереджали ранні виявлення пожежі. Рятувальники вкотре нагадують про елементарні правила пожежної безпеки. Саме їхнє дотримання рятує життя. Анна Каменєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Закарпатська область. Клоунотерапія. У таборі для переселенців на острові Ява, куди після виверження вулкана евакуювали цілі родини, волонтери намагалися сміхом та розвагами підтримати тих, хто постраждав від стихії. Чи можуть фокуси та пантоміма допомогти у боротьбі з психологічною травмою? Дивіться. Я щаслива. Хочеш побачити клоунів ще раз? Так, хочу. З ким ти зараз живеш? З мамою, татом, бабусею, дідусем і двоюрідним братом. 9-річна Елла живе в таборі для переселенців на острові Ява. Вона, як і сотні інших тамтешніх дітей, разом із рідними тікала від виверження вулкана. Понад 100 тисяч будинків зруйнували потоки лави. 6 тисяч людей довелося евакуювати. Та навіть тут, серед наметів, є охочі розрадити як дорослих, так і дітлахів. Ми сподіваємося, що наші розваги зможуть зробити дітей щасливими. Багато з них травмовані через виверження. Сподіваємося, що наша присутність тут підтримує їх.
Деді та інші аніматори зазвичай виступають на днях народженнях, але також приділяють час волонтерській роботі. Саме їхня організація вирішила провести для евакуйованих дітей розваги. Волонтери розділилися на 9 груп і по черзі влаштовують справжнє свято. Тут і фокуси, і конкурси, і традиційна пантоміма. Я вважаю, що діти повинні бути щасливими. Вони мають сміятися, а не сумувати. Сподіваюся, дітлахам сподобається таке шоу. Піклуються волонтери і про навчання школярів. Коли я вперше почув про це в новинах, то запросив своїх колег разом прийти сюди і передати дітям книжки. Адже мене турбує їхня освіта. Сподіваюся, це буде корисним. Вулкан Семеро почав вивергатися тиждень тому. 43 людини загинули, ще 13 вважаються зниклими безвісти. Вулканічний попіл вкрив щонайменше 11 навколишніх сіл. Тому тисячі мешканців змушені були залишити свої домівки. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів і до зустрічі завтра.